Перший пішов. На Миколаївщині оштрафували чоловіка, який віз у багажнику авто дрова. Документів у чоловіка на деревину не виявилося. Скандал навколо закону про тригіляки, точніше про дрова без документів, не вщухає. Суспільство обурене, а у владі розповідають, до кого точно прийдуть з перевірками. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Миколаївській області державні інспектори зупинили громадянина в околицях села Українка, який перевозив дрова в багажнику автомобіля. Місцевого мешканця оштрафували на 510 гривень за порушення природоохоронного законодавства. Про це повідомили в Державній екологічній інспекції Південно-Західного округу. Біля села Українка на Миколаївщині державні інспектори зупинили громадянина, який перевозив дрова в багажник автомобіля без документів, що підтверджують законність надбання. За порушення природоохоронного законодавства громадянина притягнуто до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 65 КУпАП та оштрафовано на 510 гривень. Водночас на фото, яке опублікували інспектори, у багажнику авто видніється лише два поліна. А під дописом про штрафу у Фейсбук на сторінці Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу українці почали писати про абсурдність цієї ситуації. Зовсім з глузду з'їхали. Розум де подівся, якщо він взагалі був? Державна екологічна інспекція Південно-Західного округу. Ви прямо впереді планети всій. А колоски з поля він часом не віз? Та так, нехай краще гниє в лісі. Пізніше у відомстві роз'яснили дії своїх співробітників і запевнили, що вжиття заходів щодо порушника, який перевозив деревину без будь-яких документів, ніяк не пов'язано з ухваленим 10 жовтня Верховною Радою законопроектом номер 9665. Наразі адміністративна відповідальність регламентується статтею 65 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме незаконна порубка і пошкодження дерев або чагарників. Перевезення, зберігання незаконно зрубаних дерев або чагарників тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від 30 до 60 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян і на посадових осіб від 150 до 300 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Товарно-транспортна накладна є обов'язковим для перевезення усіх видів продукції в Україні. Станом на сьогодні лісокористувачі повинні користуватися системою електронного обліку деревини, яка передбачає використання ТТН-ліс для реалізації лісопродукції. Нагадаю, що українців хочуть штрафувати на десятки тисяч гривень і навіть призначати термін ув'язнення за зберігання дров без документів. Відповідний законопроект номер 9665 10 жовтня підтримала Верховна Рада і передала на підпис президенту Володимиру Зеленському. Отже, українці можуть отримати від 5 до 7 років позбавлення волі за зберігання дров без документів або штрафу у розмірі від 34 тисяч гривень. Причому покарання передбачено навіть за невелику кількість деревини від 1 кубічного метра. Наразі документ ще очікує підпису президента України, але він вже викликав неабияке занепокоєння серед населення, особливо серед жителів сільської місцевості, де дрова використовуються для обігріву житла. Я розповідала родичам, а вони кажуть, що це неможливо, що я щось плутаю, що бути такого не може. Ну, звісно, не може, як і багато чого іншого теж бути не могло. А що ще могли понавигадувати ідейні або прямі нащадки творців закону про 5 колосків? Закон про 3 колоски згадала, як прочитала це. Закон про 3 гіляки. Тільки гіляками можна не лише топити піч. Якось так подумалось раптом. Гучна реакція суспільства на закон про 3 гіляки, як його вже охрестили у народі, не вщухає. У мережі з'являються все нові і нові мемчики та коментарі. Також у мережі жартують, що тепер працівники Державного бюро розслідувань приходитимуть з обшуками до бабусь та дідусів, які запаслися деревиною на зиму. Та ж вас не знімаємо, передить опаку. Що? Ламаємо? Так, да, ну який вихід на здоров'я? Нам обережно просто якось намагайтеся. Ну. Так він просто. Ні, а, от і джекпот. Шановні підписники, нові новості з Верховної Ради. Сказали, що у кого дома є дрова, будуть садити на 5-7 років. З урахуванням того, що ми живемо в селі і топимо грубу, то до нас дрова прийдуть шукати у перших. Так кого із нас будуть садити? Ми живемо вдвох із чоловіком. Його чи мене, чи нас по очереді, чи якийсь графік буде. Того, що в нас кози, нам же ж хазяйство порать, нам ніколи вдвох із дому йти. Чи може нам групове пришьють, де всіх гуртом разом з усім хазяйством заберуть, щоб ми вже й не мучилися. Якось хай вносять ясність. Ми тоді будемо приділятися, кому сумку собірать. Николай, 10 вот тюрьмы. 9 и 10. 10. Все, поедем в тюрьму.
Походу, срок собі намотала. Дурних нема. Будем палить, приїжджі доки. When I was just a little boy, I asked my father which is what he said to me. А от що кажуть одесити про цей закон. Журналісти Думської поцікавилися у людей, що вони думають про штрафи та реальний строк за ґратами за зберігання дров без чеків. Ви готові за цю палку заплатити 30 тисяч штрафу? Та ні, у мене пенсія не така. А от ви знаєте, що на цю палку потрібен документ? Я ці дрова не придбав, ви мені їх подарували. Газ дають людям до будинків, щоб у них тепло було взимку. Субсидії виділяють, якісь зони заповідні, де будуть вирощувати дерева іменно на дров. Однак закон номер 9665, який посилює відповідальність за зберігання дров без документів, загрожує лише тим, хто рубає та краде дрова у великих обсягах. Водночас жодних перевірок пересічних громадян не буде. Принаймні так стверджує народний депутат Юрій Камельчук в ефірі новини Лайф. Насправді більшість коментаторів не читають законопроект і не аналізують, про що вони пишуть. Він запевнив, що перевірок простого населення щодо кількості дров для опалення власних помешкань не буде. Хвилюватися треба тільки тим, хто краде і краде в великих обсягах. Вантажівками. Їх можуть посадити. Законопроект про дрова має на меті запобігти незаконній вирубці та продажу деревини в Україні. Він передбачає посилення відповідальності за зберігання, перевезення або збут дров без документів про їхнє походження. А також наближає українське законодавство до законодавства Європейського Союзу, зазначають ініціатори документа. Однак штрафувати громадян пропонується навіть за невеликі обсяги деревини від 1 кубічного метра. Якщо дров буде менше, ніж на 30 тисяч гривень, то законом передбачається адмінвідповідальність, тобто штрафи. Однак, якщо виявиться, що ви злісний правопорушник, то документом передбачена навіть кримінальна відповідальність. Тобто, якщо ви зберігаєте дрова, вартість яких становить менше 30 тисяч гривень, на вас мають накласти штраф у вигляді 34 тисяч гривень. Це адміністративна відповідальність. Якщо ж вартість дров, які ви зберігаєте і не маєте документів, підтверджуючих, де ви їх взяли, буде перевищувати 30 тисяч гривень, то відповідно вас можуть позбавити волі від 5 до 7 років. Більше того, це ще не все. У випадку, коли вартість таких дров буде нести тяжкі наслідки під час дії воєнного стану, є можливість позбавити волі особу від 7 до 10 років. Камельчук також наголосив, що противники законопроекту намагаються очорнити всіх ініціаторів, які борються з чорними лісниками і корупціонерами, які наживаються на рубанні лісу. Однак, поки не зрозуміло, як правоохоронці будуть встановлювати, а коли ж люди заготовляли дрова цього року, минулого чи, можливо, і взагалі декілька років тому, а суми штрафів просто захмарні. Надіємося, що даний закон не буде підписаний і не вступить в силу, оскільки в даному випадку не розбирається, чи ви заготовляли дрова в цьому році, чи це відбувалося рік, чи два, чи п'ять тому. Відповідно, з накопичувальним цим ефектом будуть дивитися, є дрова, немає документів, відповідно, застосовуватимуть відповідальність. З такими темпами ми розуміємо про те, що кожен житель села або майже кожен житель села і деяких міст буде фактично притягнений до відповідальності. І люди, які готувалися до блекаутів для того, щоб не змерзнути взимку, фактично можуть бути притягнені як до кримінальної відповідальності з позбавленням волі, так і до адміністративної. Даний закон викликає масу емоцій і нецензурної лексики. У мережі багато критикують законопроект, зокрема юристи. Мовляв, посилення відповідальності за вирубку дерев і незаконне зберігання дров може мати негативні наслідки для жителів сіл, для яких дрова – основний вид палива взимку. Адвокатка Марина Бекала у коментарі сайту TSN.ua розповіла, що з одного боку закон захищає рослини та тваринний світ, з іншого боку закон справді зачіпає інтереси власників приватних домогосподарств, для яких ліс є поширеним, а іноді єдиним джерелом опалення. Марина Бекало вважає, що вказаний закон мав би містити перехідні положення, тобто період, за який громадяни не притягувалися би до відповідальності за збереження дров на своїх ділянках без підтверджуючих документів, наприклад, до наступного зимового сезону чи довше. Адже люди встигли закупити дрова на цей сезон, звісно, не маючи жодного документу про їхнє походження, і це відповідальність не громадян, покупців, адже вони не мали вибору, а солідарна відповідальність підприємців, які займаються незаконною вирубкою лісів та нелегальною торгівлею лісом без відповідальності.
відповідних дозвільних документів та держави, яка має регулювати ці питання. На підтвердження походження дров власник домогосподарства має мати будь-який документ, що підтверджує закупівлю: онлайн-замовлення, накладна, договір, квитанція на оплату тощо. І в такому випадку нести відповідальність така особа не буде. Це проблема продавця, а не покупця. Крім того, вона нагадала, що стаття 30 Конституції України передбачає заборону проникнення до житла чи до іншого володіння особи, проведення в них огляду чи обшуку без вмотивованого рішення суду. Отже, без відповідного рішення суду правоохоронні органи не можуть проникнути на територію приватного домогосподарства з обшуком та оглядом з метою виявлення незаконного зберігання дров на зиму. Тому якщо й будуть перевірки, то вони мають проводитися за відповідним рішенням суду. Я маю сумніви, що хтось буде цим займатися, аби виявити незаконні дрова в будинках селян, проходити такі складні процедури, звертатися до суду, аби отримати такий дозвіл на проведення огляду чи обшуку. Тому я сподіваюся, що перевіряти будуть тільки підприємців та підприємства, які займаються вирубкою та збутом лісу. В свою чергу в ОП зазначили, що термін, відведений для ветування закону, вже минув, тому президент Володимир Зеленський не підпише закон номер 9665, який посилює відповідальність за зберігання дров без документів. Про це повідомив радник президента Дмитро Литвин у коментарі BBC Україна. А що ви думаєте про штрафи за дрова без документів? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.